Вітаю вас, друзі! Сьогодні українські безпілотники знову атакували тимчасово окупований Крим, вдарили по залізничній інфраструктурі, а ще безпілотники летіли на Москву, точніше у область, і це було красиво. Беспилотник полетел только что. Отойди! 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 Это наши воды. А что на той стороне-то у нас? Горит что-то, походу. Смотрите-ка. За попередніми даними, могла бути уражена космічна інфраструктура так званої Російської Федерації. І ви не дивуйтеся. Ймовірно, прилетіло по центру космічного зв'язку Дубна у відповідному населеному пункті Московської області. Це найбільша станція космічного зв'язку так званої Російської Федерації, і по ній вже прилітало в ніч на 22 червня. Центр космічного зв'язку забезпечує безперебійність роботи урядового зв'язку, а також канали зв'язку для моніторингу ядерних випробувань і підтримує міжнародний зв'язок. Було видно влучання на супутникових знімках. Ну і крім того, знову прилетіло в районі тимчасово окупованого Мелітополя, там палала паливна інфраструктура окупантів. Під українськими ударами цієї ночі був також і один із головних експортних хабів російської нафти – порт Новоросійський, який бомбили чи то українські дрони, чи то російська ППО. Вот он, Новороссийск, видно, как летит. Смотри лицо. Видно. Смотри. Ой-ой-ой. Еще летит, еще летит и летит. Слушай, они даже не собираются прекращать. Ой-ой-ой-ой-ой, там все светится просто. Тим росіянам, у чиї міста прилітають українські дрони або ракети, усе менше подобається війна проти України. Вони прямо так і кажуть. От мешканець Вороніжа, який дивиться на розбомблений завод, питає, навіщо це все? Для чого війна? Війна – це погано? Разве нормально? Это разве хорошо? Где справедливость? Она нам нужна, вот эта война? Для чего? Вот эти земли, Родителям нужны живые люди, сыновья, мужья. Дуже шкода, що таких роздумів у росіян не було у 2022 та у 2014 роках. А щоби до росіян доходило краще, я рекомендую вам закинути вже зараз на Русоріз. І дуже важливе оголошення. Сьогодні останній день, коли діють кошти на ваших картах національного кешбеку. Завтра вони згорять, тому обов'язково закиньте їх також на Русоріз. У будь-якому випадку допомагайте українському війську. Будь-яка допомога є важливою. А якщо це топові дрони Росоріз, то це суттєве зміцнення нашої обороноздатності. Тому донатьте на Росоріз. І підписуйтеся на мій канал, щоб не пропускати нові цікаві випуски. Паливна криза на так званій Росії посилюється із кожним днем. Здається, росіяни поступово усе менше вірять Владимиру Путіну. Наш великий президент сказал, кризиса нет. Запасы топлива почти как в прошлом году. Я верю, абсолютно верю. Проте чимало росіян усе ще бояться говорити про те, із чим же це може бути пов'язано. Чому на так званій Росії є паливна криза? Ймовірно, вона виникла тому, що сталося щось таке, про що говорити не можна, і от воно впливає на отаку ситуацію. Я это связываю это с тем, о чем нельзя говорить. Как я могу это еще сказать? Как думаете, когда все улучшится? Когда закончится то, о чем нельзя говорить? Для того, щоб оце усе припинилося, треба спершу, щоб не було отого. І тоді усе буде так, як треба. Або не буде. Ну, мы же все знаем, с чем это связано. Я думаю, даже, знаете, вопросов нет. Вопрос только, как дальше жить. Показово, що найсміливішим у своїх висловлюваннях виявився мігрант, який перебуває на так званій Росії. Я думаю, я желаю, скоро, швидко закінчиться війна. Проте війна не закінчується. Її не хоче закінчувати Владимир Путін. І він прирікає так звану Росію цим на страждання. Росіяни починають співати пісні про паливну кризу і вимагають дати їм 95-го бензину. Ждут бензина, малыши, папу слушай.
Даруйте, росіяни, але 95-й бензин для вас є тільки в українських безпілотниках, а для усього іншого для вас є 95-й квартал. Байкал сюда! Владивосток сюда! Сибирь сюда! Урал сюда! Москва! І у той самий час, поки поїхавший дідушка запевняє росіян, що усе нормально, усе під контролем, та за планом пропагандисти шукають рішення. Один пропонує узяти і заборонити таксі, щоби подолати паливну кризу. Ну, вот я сегодня там прикинул, думаю, так, а что делать? О, решение, бинго! А может быть, такси запретить? Інші пропагандисти переконують росіян, що заправляти повний бак у автівку – це дуже погана ідея, це небезпечно, автівка може вибухнути, краще, коли бак пустий. Поліція російська затримує росіян за те, що вони перепродають бензин. За что задержаны сотрудниками полиции? Продал бензин. Поехал продавать бензин и задержали. Я із дуже великим нетерпінням чекаю, коли заради бензину росіяни почнуть вбивати, стріляти одне одного. Це будуть прекрасні часи. І знову ж таки підпишіться на мій канал, щоб не пропустити потім такий контент. Проте, коли ми з вами говоримо про паливну кризу, це не тільки про соплі та сльози росіян, які бідкаються, плачуть, не розуміють за що, чому так відбувається. Це іще про серйозний тиск на російську економіку. У меня, если честно, состояние реветь. Вчера с мамой виделся, и, знаете, так нахлынуло вот именно осознание, что пришлось мне и ИП закрыть, и доход мой падает, упал, вернее. Проблеми із бензином – це закриття малого бізнесу, який генерує велику кількість податків для російського бюджету. Проблеми із бензином – це обмеження логістики, а логістика життєво важлива для існування так званої Росії. Без логістики вона розпадеться. Вот и закончилось мое возвращение домой с грузом 50 тонн. Прошел Чернышевск и встал. Нигде нету топлива. Проблеми із пальним – це також і проблеми із продовольством, тому що зараз сезон, сільськогосподарча техніка має працювати в полях, але як їй працювати, якщо немає чим заправитися, якщо немає як перегнати воду, якщо немає як взагалі доїхати до поля? Вот наша вся техника, бочки, машины, трактор, все стоит. Сегодня планировали теоретически вывозить сено соседу тут. Ну, тюки мы вон там вот скосили, затюковали, успели, еще дизель был. Вот сейчас тюки лежат, тоже вывести не можем. Проблеми із бензином – це тиск на бюджет кожної російської сім'ї. Це інфляція, це суспільне невдоволення, як у ось оцього московського таксиста, який замість роботи стоїть постійно у чергах за пальним. Что могу сказать про свой уровень отвращения сегодняшним управленцам, к тем людям, которые сегодня стоят и управляют вот всем этим? Да он зашкаливает. Ну, это бардак какой-то. Как мы вообще докатились до того, что в нефтедобывающей стране нет бензина? Вони докотилися до такого, тому що почали війну проти України, і справи у них будуть іще гірші, тому що вони відмовляються її припинити. Проблеми із пальним створюють іще більший тиск на російську економіку, у якої і без того є великі проблеми. Дефіцит російського бюджету й далі тримається на рекордних показниках у 6 трильйонів рублей, і це тільки за офіційними даними. Я твердо переконаний, що за підсумками літа цей дефіцит зросте іще щонайменше відсотків на 20-30. Але в той самий час поїхавший дідушка Владимир Путін розповідає, як російська економіка розвивається, яка вона стає технологічна. Экономика России выйдет на принципиально новый технологический уровень по всем критически важным направлениям. Правда, є нюанс, який полягає в тому, що усі ці напрямки ведуть униз, до від'ємного зростання. Ситуація із російською економікою та бюджетами настільки прекрасна, що у Іркутській області почали вимикати вуличне освітлення із метою економії та тому, що просто немає чим платити за нього. А один російський пропагандист-економіст порівняв
ситуацію із економікою так званої Росії і з падаючим літаком. Я посетил все 4 дня Петербургского экономического форума и хочу резюмировать, на что это было похоже. А похоже на то, что мы все находимся в падающем самолете. Мы пассажиры на этом самолете. А пілот цього літака думає, що він взагалі перебуває на підводному човні Курск. І тут саме час згадати, як російська пропаганда говорила про війну проти України у 2022 році. От Україна мала впасти. У них нет, все, они выдыхаются. Я еще раз хочу обратиться. Шансов ко всем военнослужащим Украины. Шансов нет, сдавайтесь. На самому початку повномасштабного вторгнення Україна дуже рідко завдавала ударів по території так званої Росії. І Соловйов казав, що от якщо ми будемо щось таке робити, то тоді будуть такі серйозні удари в Озмієзді, а тоді на нас чекає такий серйозний Армагеддон. А зараз українські дрони розносять так звану Росію у щоденному режимі, і якось Соловйов про це вже не згадує. Потому что как только первый удар будет вглубь территории Российской Федерации по одному из крупных городов, нам придется снести с лица земли ряд знаковых, ну скажем так, для Украины міст. Уся справа у тому, що росіян просто ніхто не попередив, ніхто не казав їм, що СВО буде тривати настільки по плану, що доведеться стояти у чергах і питати, де бензин у 2026-му. Повторюсь, нас никто не ставил в известность 24 февраля, что у нас будут на 5-м году СВО очереди на заправках, что у нас будут бензин по талонам, что у нас Крым будет фактически в блокаде находиться. І вже до серпня ситуація для так званої Росії має іще більше погіршитися, тому що росіян будуть примушувати до миру сили безпеки та оборони України. Озвученого президентом Украины Владимиром Зеленским плана 40-дневной кампании по выводу Российской Федерации из війни. Якої такої війни? Є тільки спеціальна військова операція, і вона триває на так званій Росії. То вообще вот к этим словам не следует относиться как к простому сотрясению мозга. Никто так не относится, я надеюсь, уже на 5-й год войны. Ситуація дуже серйозна, і для Владимира Путіна немає хороших варіантів. У всіх варіантах так звана Росія зазнає поразки. Я в цьому твердо переконаний. А для того, щоб це настало якнайшвидше, потрібно бити російських окупантів усюди. Потрібно допомагати нашому війську вирізати ворожу логістику. Росіяни повинні лишитися без підвозу нового гарматного м'яса, БК та провізії. Тому закиньте на русоріз. Ну а за минулу добу наші воїни завдяки вам, завдяки тому, що ви регулярно донатите, отримали іще 135 нових FPV. Бажаю здоров'я! Батальйон безпілотних систем «Ворон» з 100-ї окремої механізованої бригади висловлює щиру подяку спільноті Стерненка за чергову партію 50 росорізів. На нашому напрямку, коли ворог не перестає тиснути, будь-яка допомога є важливою. А якщо це топові дрони «Росоріз», то це суттєве зміцнення нашої обороноздатності. Тому донатьте на «Росоріз». Наразі це найкраща інвестиція. Слава Україні! Підрозділ Horizon Group щиро вдячний спільноті Стерненка і всім небайдужим українцям за надані літачки. Слава Україні! Героям слава! Зараз росіяни здійснюють підготовку до нової масованої комбінованої атаки проти нашої країни. Бережіть себе, дорогі друзі, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, будьте у війську або для війська та максимально допомагайте силам безпеки та оборони України. І так звана Росія програє.